Зруйновані дамби, підмивання дороги та затоплені домогосподарства. Всі ці руйнівні наслідки несе за собою найсильніша стихія – вода. Щороку гірські райони нашого краю страждають від паводків та значних рівнів підняття води. У Тячівському районі підтікають одразу дві річки, що мають сильну течію та у період паводків зносять все на своєму шляху. У зв'язку з паводком, що проходив 2-3 грудня цього року, маємо проблемні питання, проблеми на річці Теребля, що протікає через населені пункти нашої громади. Це в селі Кричево, у селі Вонігово та два участки на річці Теребля в селищі міського типу Буштино. Нами разом з міжрайонним управлінням водного господарства проведені обстеження зазначених проблемних ділянок, складені акти, розглядається питання на комісії ТЕБ та НС, як місцевій, так і районній, і вживаються заходи спільно з балансоутримувачами, які направлені на відшукання коштів та проведення невідкладних аварійних робіт з метою усунення цих проблемних ділянок на річці Теребля. Води річки Теребля забрали й 10 метрів берега у межах населеного пункту Кричево. Поруч знаходяться житлові будинки, що вже у зоні ризику. В листопаді при піднятті рівня води трішки почалося, і зараз уже у зв'язку з проходженням паводку, як я зазначав вище 2-3 грудня, вона посилилася. В минулому році з місцевого бюджету було виділено близько 1 мільйона гривень на здійснення превентивних заходів з цього напрямку, і практично щороку у нас є такі проблеми. На сьогодні наше завдання – провести невідкладні рятувальні дії, а на наступний рік однозначно, що будемо планувати, щоб вишукати можливість робити більш капітальні роботи. У селі Крайниково асфальтопокриття тримається просто у повітрі, адже через сильний паводок, що пройшов вихідними, вода вимила ґрунт під дорогою. Місцеві жителі власними силами намагалися протидіяти надзвичайній ситуації та вживали першочергових заходів. У ніч з суботи на неділю за погіршенням погодної ситуації піднялась річка і десь з півночі до ранку почалося таке підтоплення проїжджої частини. Безпосередньо на цьому місці це в перший раз, але вище по течії декілька разів вже підмивало. Дякуючи небайдужим людям, односельчанам, які згуртовано всі зібрались і в неділю в обід повалили декілька дерев для того, щоб відбити основне течії річку від проїжджої частини, тим самим врятувавши як мінімум хоча б половина проїжджої частини, яка може проїхати, по якій можуть зараз люди проїхати, дістатися з села і виїхати з нього. Село Топікове, і це єдина дорога, по якій може люди дістатися до райцентру чи до Буштинської громади. На сьогодні рух цією дорогою місцевого значення частково обмежений. Працівники ДСНС встановили відповідні знаки, проте через брак фінансування і повноводність річ відновлювальні роботи наразі проводити не в змозі. Буквально проїжджої частини залишилось 50%, можливо, там вже десь є підтоплення і будь-який час може обвалитися асфальт і село залишиться без дороги, куди можна виїхати. Невже на всю зиму нас залишать з такою ситуацією і може в будь-який час статись так, що люди не зможуть дістатися банально лікарні, чи там я вже не говорю про якісь свої справи. Тому я думаю, і жителі мене в цьому підтримують, що це негайно необхідно ремонтувати дорогу для того, щоб ми не залишились без способів існування. Як розповідають в управлінні водного господарства, критична ситуація одразу на 20 ділянках району. За можливості, працівники служби проводять превентивні заходи. Але через несприятливі погодні умови не вдається виконувати всі необхідні роботи. В рівні води великі ми не можемо заміряти висоти, глибини. Пойміть правильно, є упаде, то потрібно, щоб понизилися рівні води. Хоча би стало на свій природний рівень, тоді ми вже щось можемо зробити. А зараз високі дуже рівні води, тим більше, що сніг упав і танення йде, і знову піднімається вода. На даний момент загрози як такової на найближчий час, загрози населеним пунктам якби нема. Але в подальшому є дуже великі ризики, як і в Буштині, так і вони і в Ніговій, і в Тереблі, і в Нересниці, і в Ганичах, і в Тернові. У нас набагато гірша ситуація в Тернові. Вона погіршилася, тому що розрив дамби увеличився в 3 рази. Там, де ви були тоді, там було 130 метрів, зараз 350. Як зазначає очільник установи, через брак фінансування не вдається працювати на повну потужність, а рівень збитків сягає 10 мільйонів гривень.
Зараз на даний момент йдуть обстеження, складаються акти. В зв'язку з достатньо високим рівнем води потрібно оцінити рівень збитків. Тобто дефектні акти там складаються, там багато є ще процедурних питань. Ці кошториси подаються як місцевим громадам, а також подаються на вищестоящі наші організації. Оскільки там, де стосується порушення державних гідротехнічних споруд, то буде розглядатися областю або Києвом по процесу їхнього відновлення. Превентивні заходи ми би пропонували виділити органам місцевого самоврядування своїх резервних фондів, які передбачені для ліквідації надзвичайних ситуацій. Якщо вони на це підуть, це буде хорошо. Якщо не підуть, будемо вишукувати другі джерела фінансування, тобто обласний або державний київський фонд. Багато є критичних ділянок. Це не одна, це порядка більше 20. Негода наробила лиха й в інших районах Закарпаття. Як наслідок, у річках регіону спостерігається підвищення рівнів води, що спричинило підтоплення автошляхів, сільськогосподарських угідь та дворогосподарств. Підняття рівня у водоймах та вилив ґрунтових вод спричинило і затоплення автошляхів. Проте наразі рух дорогами краю повністю відновлений, повідомляють надзвичайники. Перелив через автошляхи місцевого значення у населених пунктах Великі Кам'яти, Шаланки між цими двома населеними пунктами. Однак об'їзд автівок здійснюється через село Під Виноградів, тож автівки, які не можуть пересуватися через водну перешкоду, їздуть через село Під Виноградів. І зараз у нас спостерігається перелив через автошлях Тиса Актелек Малі Геївці. Там також обмежено об'їзд. Об'їзд здійснюється через село Сюрти, тож автівки можуть проїхати саме там. Такого, щоб населені пункти були відрізані від світу через водну перешкоду, такого немає. Найбільше від негоди постраждали у Бергівському та Хустському районах. Там, за даними ДСНС, під водою опинилися 440 гектарів сільськогосподарських угідь. На щастя, ні майно, ні громадяни не постраждали. Рятувальники та фахівці місцевих пожежних команд відкачують воду з підвальних приміщень житлових будинків та дворогосподарств. Наразі зафіксованих підтоплених будинків житлових або дворогосподарств не зафіксовано. Ще вчора на вечір рятувальники завершили відкачку води у підвальних приміщеннях, а також на території дворогосподарств закарпатців. Підтоплення були локальними, тобто точковими, виникали в місцях, які є пониженими. Здебільшого підтоплювалися ґрунтовими водами. А щодо виходу річок за межі берегів, то такого зафіксовано не було. Опади на території області продовжуються, що може спричинити чергове підняття рівня води у водоймах краю. Профільні служби контролюють ситуацію та намагатимуться вжити всіх необхідних наслідків, аби ні громадяни, ані їх майно не постраждало.